ранкова рибалочка буде починатись з перекату. Що ти, Танюша? Я хотіла розказати, як я сьогодні проснулась і не могла відкрити очі. Не знаю, що сьогодні трапилося, зараз я вдягну окуляри, але я хочу, щоб ви це побачили, хоч мені дуже соромно, не треба приближатися. Та вже нічого не видно. Вже не так видно. Коротше, прокидаюся вранці, а в мене не відкриваються очі. Не знаю, чи це тому, що ми вчора втомилися, так і, ну, і на воді ще скуйовдились, чи це тому, що я спала трошки головою вниз під нахилом, бо вище в мене була, коротше, якась ця, якась кочка під цим. Ну, в мене отягли дуже очі. Ми пішли рибу ловити, взагалі-то. Зараз хвильово закінчиться. Спасибо, що послухав. Так що, ти ж розказуй. Та все, йдемо. Я заброди вирішив не одягати. І не знаю, водичка свіженька така. Ух, воно тут глибоко, блін. Капець. Аби дійти сухеньким, бо в мене телефони, блін, в карманах. Ось такий перекат. Он, народ спить на тому березі. На цьому також, там цілий табір великий. От, ну, добре, що рибаків, хоч нема, всі тільки любителі погуляти. Пісні співали цілу ніч. О, риба, блін! Обірвалися. Так це щось, капець. Щось здорове? Це взагалі, я не знаю, щось таке нереальне було. Капець. Якась здоровенна рибина була і так пішла, блін, потягнула. І аж флюр 0,16 просто репнув. При тому, що чули, ну, фрикціон, да, звісно, трохи підзатягнутий. Жесть. Тупо репнув флюр. А в Тетянки тут же покльовка також на силікон. Ну, щось цікаве, так воно гарно клюнуло. Я тільки завершив розповідати про свій маленький гачок. Дивись, не спіши. Голову. Тобі допомогти, мабуть. Давай, та я зараз спущусь туди. Не, вона сама. Ну, дивись. Тільки ти за поводок не бери, тільки за рибу. Він ж бойкий, капець. Коротше, дивіться, який красень Танюшка зловила. Дивіться, як за губу акуратненько, ага. Ось прям на самий кінчик. Бачиш, це треба гарні гачки, да, щоб вони так засікалися. Це приманка перчик бітл, десь 1,6 чи 1,8 дюйма. Той жучок зелений, да, якого я вам тільки що показував. Ось так, що на блін, на блешні, на воблерний гліє, а на силікон це вже десь п'ята покльовка, ну на двох. А в Тетянки пару таких гарних покльовок було. Вона гарна така прям була теж на кислоту. І, ну, гарна риба, класний головень такий. Зараз ми сфотографуємось, якось тут стоїмо на одному камінці в перекаті, блін. От, таке. Дивіться, який. У нього, до речі, повний рот цієї водоростей. А зелень така, да, фігня? Зелень геть, ось біжить, вийдеш. Ага, капець, оце він їсть якусь фігню і не хоче клювати. Візьмемо мою суперлінійку. Суперлінійка для голованів. Для всього. Он рибець, лин, синець, лящ, сазан. Ага. Сьогодні він на 0,5 см більший, ніж вчора. Ну, бач, побила рекорд свій. Все, пливі, головник. Спасибо тобі, велике. Все, погнав. Поплив. Ну, клас, молодець. О, друзі. По кончику бачу, що головник. Є в мене покльовка. Гарна така подача, блін, ух. Та ти що? Це в мене, мабуть, вже п'ятий тичок. Ну, ще ми не дотягнули рибу. А зараз подивимось. І так, далеченько взяв. Оп. Да, ага. Голованчик такий красивенький. Так, мальчики, давайте вот эти ваші ігри. О. Там візьмеш сам. Що ти вирішив не ризикувати? О, дивіться, друзі, яка гарна рибка. Вон знову спрацював силікон. Я лише вагу збільшив 4 грами.
щоб далі кидати. То кидав на 3, були покльовки. Потім поставив 2,5, нема покльовок, таке відчуття, що не докидаю. І це на 4. 4 і також приманка Бітл. Жучок, бачите, він такий просто об'ємний, з такою жопкою, з такими лапками, і видно, що голованям подобається. От, ну такий нездоровий, звичайно, але приємний. Я думаю, грам 300, може 350. От, так що, і я сьогодні, блін, нарешті свого зловив, а то вже, і вроді би ж і клює, нічого не засікається, знаєте, так неприємно було. Ого, клас, оце подача. Є, друзі, блін, уявляєте, наступний закид. Наступний закид кудись так, ну я так далеченько закинув, 4 грами оце кидаю, і хтось схопив. Та я думаю, голованчик, мабуть, бо така покльовка була гарна, сильна. Ух ти, блін, X-Game загинає просто. Ого. Ага, голованчик. Такі риби класні, ух. Помогти? Та ні, я візьму, зараз, та хай він трохи заспокоїться. То ти ж бачиш, які вони агресивні. О, дивіться, ще один красень. Ну, десь приблизно такого ж розміру, як і був. Ось, та сама приманка в такому зелененькому кольорі з червоними блискітками. От, і такий голован ще один на X-Game. От, бачите, ловлю, блін, на 4 грама в перекаті, щоб подалі кидати. І це працює, це спрацювало. Так, звільнили приманку. Рибка біжи. Так, давай. Пішов. Крутяк, оце да, оце да. О, покльовка була. Ой, в мене, блядь. Капець. Тільки що у нас по черзі також було по тичку. Але бачите, не завжди вони засікаються, на жаль. Тільки Танюша каже, о, покльовка, ой, у мене покльовка, дивіться, о. Нанив собі, нанив. О, ще один тичок. Оце ж, бачите, зараз я попустив фрикціон, просто вони після подачі так якось, чи покльовка така різка, що в мене то перед цим навіть фрикціон, коротше, не вивіз такої атаки, що просто 0,16 флюр репнув. Це, мабуть, щось побільше, бо так вручається чудово. Ага, да, такий гарненький. О, клас. Та ні, такий звичайний. Просто такий, якийсь, як попередній. Просто дуже активний. О, клас. Головані клюють на силікон. Роздача клення на жука. Опа. Жук зробив рибалку. Дивіться, от ще одна така рибка. Ну, вони такі всі приємні, скажімо так. У нас вдома, блін, навіть і таких нема де половити. Тому що нема. Річки стали болотом. Це хоч тут, бачите, є течія, свіжа водичка, перекати. І можна насолодитись такими клюваннями. Так, він якось зачепився, не знаю. Дуже дивно. Зараз його будемо звільняти, бо щось він тут. У нього гачок якось пройшов через 2 щелепи. Через одну, через другу. Дивіться, вон як молоки біжать із голованчика. Ну, видно, в них чи нерест зараз. Чи фіг його зна. Хто знає, пишіть в коментарі. Зараз початок червня. Так, біжи, риба. Гарна риба. Сильна, красива. Все.
обірвалась. Легка була. Капець. А в мене взагалі я оце стояла, ото одна з тобою. Ще одна була покльовка, блін, так. Але не засікся. Вже, мабуть, стягнув приманку, то відчувається, що щось не то. Ага, бачите. Ось так. Силікон перчик, він м'який, це буває навіть після пари покльовок уже розбивається, злазить. Та я просто... Ну, дістаю гачок і в сусідню дірку запхаю його. Там, де гачка ще не було, і нормально можна, можна ловити. Ось так. Зміню приманку, покажу вам свою коробочку з силіконом. Та щоб багато пачок з собою не брати, я, бачите, набух зібрав. Там декілька в мене коробок таких є. Це якраз приманки перчик. Ну, тут, в принципі, різні моделі є. Ось із жуків, то от, бачите, бабка така є. Є ще вон така прикольна фігня з хвостиками. От, це перчик страйкер, теж такий жучок є цікавий. Ну, бачите, сьогодні у нас вон бітл такий, то поза конкуренцією. Ну, досить така об'ємна, цікава приманка по-своєму. Зараз щось поміняю. От. Хоча вчора ловилася на стрикозу. Довго. В тебе, так? Да? Mm-hmm. А, ну так, да, вчора ми ловили на бабку 1,8, бачите, ну, хизи, як попаде, де. От. Риба. О, в Тетянки щось клюнуло. Та зараз так, блін, образливо. В мене там покльовки три, мабуть, це підряд. Такий гарний було. В Тетянки щось бух-бух. Дивлю. Карась, карась на силікон. Капець, карась! Ага, клас. А це да, бачите? Оце шок, карась! А це ж ти перша, да, зловила свого на силікон? Перша, да, перша на силікон! А то ж я ото ловив у минулому році, ну багатенько карасів було. Бачите, це тепер Танюша зловила. Ти мною горд? Да. Дивіться, друзі. Оп. Карасики. На жука. Бачите, жук, бітл, карасик такий, прикол. А я дивлюсь, ну видно було по виважуванню, що не голови. Щось інше, да, ну, да, що він так такий, він більш спокійний був. Тягнувся так більш, щось більш легко. Щось. Ось така риба, блін, карась. Круто. Все, карасик, спасибо тобі, пливи. Сподіваюся, ми на вудочку зловимо, бо ми взяли з собою мангал і спробуємо його запекти в карасиків якихось. А, треба їх ще зловити. Ну да, это да. Що, Танюша, будемо йти? Та я хочу ще залізти на гору, подивитися, почитати новини, бо щось вчора вночі, я пам'ятаю, засинала і літаки літали. Літаки літали. Ну я так втомилася, що я тако про себе відмітила і просто вирвалася. Зараз йдемо, та це останню проводку зроблю, щось, ну так, поклювало, в мене ось із холостих, я думаю, та із десяток покльовок, мабуть, було. І в мене штук. Не знаю, що то за риба, ну бачите, не було ні окунів, ні бичків, ні судачків, ні бичків, ото голованчик і один карась зальотний. Трохи половили. Будемо виходити. Вода свіженька така. Та ні, то воно... Для того і треба заброди. Та ні, ну воно одразу просто так свіженька, а так вода, ну, нормальна вже ж. Літня така, хороша. Зараз підемо до нашого табору, а потім там зверху ще є один перекат. А тут табір. Вони вже збирають. Табір сплавщиків, байдарочників. Ми вранці йшли, стояли, мабуть, палаток сім, один біля одного. І такий храп жорсткий. Хтось так храпів, жесть. Я кажу, це мати сусідів. Там палатки чотири храпіли.
знаєш. А, чотири, то я не знаю, один дуже голосний був. Та може вони палатки позбирали, то зараз цей. Чи попливуть, чи поїдуть. Чи по воді, чи по землі. А, це не байдарки, це оці плоти якісь такі. Це такі надувні штуки. Вранішній кльов закінчився. Ми повернулись в наш табір. О, Тетянка тут уже щось їй хрумтить. Я взагалі-то косу випускала. Що тут у нас? Оп. Ну, дивіться. Тут уже поляна накрита. А ми, коротше, вирішили, що з дому по максимуму візьмемо їжі. У нас все, що хочеш. Курка смажена, сосиски, там, битки, помідори, картошка, огірки. Коротше, все як треба. Тетянка, хазяєчка, тут накрила поляну, коротше, значить. Ось, ну зараз буде сніданок у нас. Давай, тільки треба, поки треба закривати шатер, щоб ніхто не залітав. Фух, друзі, добре так, коли сидиш собі на стільчику на березі річки, не потрібно нікуди рухатись, але Тетянка невгамовна пішла вже тут закормлювати точку. Буде пробувати ловити карасиків на вечерю. Та ми взяли там пальник з собою, борошно. Можливо, на вечерю, якщо щось зловиться, то і підсмажимо. Ну, голованів ми не хочемо їсти, а якщо будуть карасі, то це буде добре. Так, а ну Тетянка щось там кричить. Ого-ого. Оце рибачка. Не дає, блін, спокійно і познімати відоси. Диви, який гарний золотистий, клас. Він, до речі, дивися, весь в цих штуках, як під час нересту. В пупиришках? В пупирках, так. Да. Ага. Дивіться, якого Танюша впорола тут карася. Це довго ждала, ні? Ну, так. Да. Я зробила, це я вже поставила його парочки дала. Ні. А це ти я на одну утку, другу не розкладала? Та ні. Я ще не дуже поняла, що треба робити, поки що. На черв'яка взяв, так? Да? Так, да, на червоного. На, ні, червоного. На червоного. Я перед цим два опариша кидала. О, ну дивись, як круто. Угу. Клас, молодець. Такий гарний прям взагалі. Добре, що в мене піцак був, бо минулого року в мене такі сходили постійно. Так, да? Ну бач, угу. Наш піцак завжди з нами виручає. Ну як кругом. Завжди, на судаках ні, а тут ні, вибираємо. Ні, ну на судаках як. Диви, гарний. Ох. О, дивись. Нерест, у всіх нерест. В головані нерест, окуні нерест. Скільки не реститься, ребята. Все, давай в садок і трохи, може, щось буде. Та карасі вони живучі, може, й додому заберемо. Додому ні, а на вечерю ми посмажимо. Зараз, поки Тетянка там десь ловить карасів, у нас така невеличка денна пауза. Сонечко, такі хмарки гарні. Хочу поставити на зарядку наші мікрофони, радіо. Бачите, у нас такий мікрофон не боє. Тут три штучки таких. Один на камеру кріпиться, ну і два. Дві штуки на людей. Для цього я використовую такий USB-розвітлювач. Ну, це для комп'ютера, щоб там декілька флешок можна було під'єднати. Але, як бачите, можна заряджати одразу три гаджети, наприклад. Хочу показати вам новий повербанк. Це Kilnex. Нам прислали, кажуть, ви постійно їздите на природу, дуже крута річ. Ну, я на судаки його вже брав, він вже перевірений, то хочу показати і для глядачів. Це ось такий павербанк від Kilnex на 16 тисяч мАч, це чесна ємність, із сонячними панелями. Вони, в принципі, від'єднуються досить легко на магнітику тут, але дивіться, все як розкладається, і ми маємо 6 таких, ну, досить великих сонячних панелей, від яких можна цей павербанк заряджати на природі. Ну, тобто, у вас завжди з собою буде заряд, буде чим підзарядити телефон, ваш ліхтарик, завдяки 6 таким панелям. Крім цього, він має захист від води по стандарту IP65. Тут у нього ще ліхтарик такий є вбудований з трьома режимами.
От. Ну і звичайно, бачите, тут така резинова гарна заглушка, щоб вода, якщо що, всередину не попадала. Його можна заряджати роз'ємом як Type-C, так і Micro-USB. Ну і бачите, тут є два таких виходи, щоб можна було два пристрої заряджати. Підключив, як бачите, на зарядку я ліхтар наш Kilnex, яким ми освічуємо табір ввечері. Бачите, червоний індикатор загорівся, значить зарядка пішла. Коли він зарядився, світиться зеленим. Інший ліхтарик у нас сам заряджається. Як бачите, тут вбудовані є також сонячні панелі. От, і мікрофони наші також. Вон, видно, індикатори зарядки є, заряджаються. Ну і при цьому павербанк сам також заряджається, що досить зручно. Ну, взагалі, прикольна така річ, тим більше ємність 16 тисяч дозволить 4 рази телефон зарядити, або там камери, GoPro, мікрофони, ліхтарі, як в нашому випадку. Для мисливців, рибаків, військових, то річ така досить класна. Ну і по традиції, для наших підписників є промокод на знижку 10% на всю продукцію Kilnex. Дивіться подробиці під відео. Тетянка. Коротше, в мене сьогодні така предебенція трапилась, поки ти спав. Я зловила плотвину і вирішила її вкинути в садок, піднімаю, а там внизу дірка, і нема жодного карася, тільки ці верховодочки тупенькі дохли лежать. Капець, так, а скільки карасів в тебе було? Та штук 5, мабуть. І що, всі потікали? Да, ну зато потім я зловила карася 470 грам. Я навіть баги спеціально знайшла, перерила всю машину, але що така червона? Що з тобою случилося? Ну покажись. Приїхала. Ну не буду я показуватися. Все, йди. А то в купальнику кофту накинула, ай-яй-яй. Вечеріє. В день ми нічого не робили. Я поспав пару годин. Тетянка на вудку сиділа. Народ потроху роз'їжджається, але ще є відпочиваючі. Я думаю, саме час вирушати на рибалку. Танюша, давай. Вудки свої з води дістала, то зараз коропець забере. Пішли, коротше, вже час. Зараз я вмиюся, вдягнуся і галавліки чекають. А ти голову будеш мити, як в тому році? Вирушаємо на вечірній кльов та йдемо пішки на перекат, як я і казав. Вдень ми і не пробували ловити. От, а я думаю, вранці і ввечері має все ж таки краще клювати. Тому що ми вчора в день пробували, то дуже слабо. От. Ну і вранці ми то ловили, воно якось клювало. Ну, були багато холостих покльовок, а потім якось хоп і все, перестало. То, думаю, краще так. Та й цілий день кидати також воно трохи втомлює. Тетянко, тобі не жарко? Ти така справжня рибачка. В забродном костюмі. Ну, тому що холодно в воді, в шортах і в купальнику куйовдитись, поэтому в забродах. Мені, знаєш, здоров'я важніше. Та правильно, правильно. Є заброди, то чому б і не одягти? Що ми дарма їх перли. Так. О, до речі, вода впала. Ух. Вода впала в порівнянні з ранком. Ой, дивись, тільки що тут, диви, що робиться. Що це таке? Якась риба не реститься. Або просто вона стояла на мілководді, грілась. Якась бризкалась в камінцях рибка. Наші камінці вільні, але народ з'їжджається. Тому ми аж прискорили кроки, щоб зайняти нашу козирну точку. Та почнемо, мабуть, одразу з силікону. Я 4 грами поставив, щоб подалі кидати. Та подивимося, як воно буде. Та води менше, може на 4 і погано буде ловити. Навіть ця струя так значно зменшилась. Пробую блишню на силікон. У Тетянки було пару покльовок. Одна, ну, така гарна. Одна така, да, влупив голуванчик. Але потім вона обірвалась. Це, бачите, ходить до мене на камінчик перев'язуватись. Зараз кидаю блишню. Там приїхали хлопці, як виявилось, підписники наші. Кажуть: о, Паша, це ти!
От. Так що ось так. Риба поки на блишню мовчить. Жодної пекльовки не було. Хоча я так оце в перекат закидую, такі камінчики облизую. Іноді вони, вона траву збирає на гачок. Ну, але там, де за камінцями, де затишки такі води, також якраз риба може і стояти. Ну, ось бачите, черговий закид. Блишня, вроді би, і чиста, але наповідеться на купа зелені. Минулого року такого не було, я це не пам'ятаю, щоб стільки зеленої фігні було. Може, ми вже просто пізніше були і її вже просто не стало? Ну, може, так, да, може вона одгнила вже. На вечір рибаків наїхало, капець. А там мужик стоїть вгорі по перекату. На тому березі, він тут, я так і не зрозумів, де він взявся. Також мужик в забродах прийшов. А там нижче також стоїть рибак. От. Ну, бачите, місцеві ті, хто шарить, чисто на вечір приїздять. Що в день нікого і не було. То можливо, що на перекаті, ну, є така тема, що клює чисто вранці і ввечері. Бо коли ми сплавом ловимо, то ну, вдень головень непогано клює. Але це так під кущами, під кручами там різними. А так, щоб стоячи в перекаті, в нас досвіду небагато. Ну, всі приїздять на вечір. Я замерзла і взагалі. Що? Кажу, я замерзла вже. Холодно, да? І машкара в обличчя лізе. І я вже 10 разів обірвалась. Ну іди, забирай свій спінінг тільки. Рюкзачок у мене. Тетянка не витримала щось лихої долі. Та просто я не бачу сенсу кидати, якщо нічого не ловиться. Я піду з лудочкою посижу, може ще якого карася зловлю. Може щось клюне, щось одне. Стій, годуй машкару, годуй. А в тебе рюкзак, забери коробку ще оту білу свою з телефоном. Диви. Щас вони тебе погризуть і будеш ти. Ну, шо шишками. Це життя. Вон дивись під коліном. Ах ти. Клас. Є, друзі, покльовка. Бачите, сонце зайшло. І от голованчик, блін, взяв на силікон. На блишню не схотів. Така подача. Подача гарна була. Я думаю, все бачили. Оп. Що я й казав, що може сонце зайти і буде якийсь коротенький вихід. Оп. Ну, дивіться, який красень. Оп. Приманка бабка 1,8. Ну і така. Приємна рибка, не дарма я залишився, це того вартувало. Ах, клас. Так, зараз ми його звільнимо. О, такий пузатий, це, мабуть, ікряна самка. Я думаю, що у головоня ото нерест зараз, і вони так ото і клюють. Все, біжи. Дякую за покльовку. Ох, клас. Ух ти! Ще така подача була крута. Можливо, ще ж щось поклює. Я ж кажу, це стояв. Та не знаю, годину. Нічого не було. Це за два закиди. Дві покльовки. Ну все, друзі. На рибалочку на сьогодні я завершив. Та комарі, мошкара почали вже заїдати. Я з голими ногами, то стоячи на камінцю, вже задовбався там витанцьовувати. Повертаюсь в табір, зараз повечеряємо, та й будемо, мабуть, відпочивати. Тетянка, що ти робиш? Я зволожу шкіру після такого сьогоднішнього дня. Підсохло трохи. Знаєш, коли тобі вже почти під 40. Ого.
Тобі ж скопа 40. Ох ти гамнюшка. Ужас, ужас. Ти, між прочим, все на 4 роки мене молодші. Короче. Тетяна сказала, що вечерю знімати не будемо, тому що ми вже знімали сьогодні сніданок. І вечеря теж не будемо, тому що... В смислі вечеря? Я зараз буду їсти, ніфіга себе. У нас там їди повні, повні торби. Тому що цілий день мене накормила, от розпустилась. Треба за тебе взятись. Їсти вони не наготую. Якщо ось такий у нас був черговий день на чудовій річці Південний Буг, бачите. Я зняла з себе кліща, і я така рада була, що їх тут немає, а виявляється, вони тут є. Ну, не з себе, а штанів. Ну, все одно це дуже неприємно. Так що я вам бажаю на добраніч, і пішла я робити чай. Пока-пока. Все, пишіть коментарі, обов'язково вподобайки за таку рибалочку. Рибалка трудова, але ж все ж таки зловити можна. Бувайте.